Молодь проти злочинності. Спартакіада під такою назвою відбулася в Коломийській середній школі номер 1 імені Василя Стефаника. Це другий етап, в якому взяли участь команди 4 шкіл. Хто переміг, дивіться далі. Перший етап спартакіади проходив нещодавно у 10-й школі, другий провели у спеціалізованій школі номер 1 імені Василя Стефаника. У ній взяли участь 4 школи – перша, третя, четверта та восьма. У кожній команді було по 30 восьмикласників. Провели гарно час, показали свої спортивні вміння і навики, продемонстрували свою майстерність, багато чого навчилися. Навчилися духу командної боротьби, як добиватися результату, як проявляти свою наполегливість, вміння і витримку. Для того, щоб демонструвати гарні результати, необхідно вести здоровий спосіб життя. Не палити, не вживати алкоголь, не вживати наркотичні та психотропні речовини, займатися спортом, старатися демонструвати високі досягнення. Змагалися юні спортсмени у 5 видах спорту. Грали у волейбол, перетягували канат, стрибали на скакалці, підтягувалися та виборювали звання кращого в естафеті. По естафеті школа номер 1 вибрала перше місце. По підтягуванню школа номер 4 вибрала перше місце. По вправі із скакалкою перше місце вибрала перша школа. Що стосується перетягування канату? Рівних не було в 4-й школі. Дуже великі спортивні баталії відбувалися у волейболі. З великою напругою перемогла 8-ма школа. У підсумку дві команди з 2 шкіл набрали однакову кількість очок. Оскільки перша школа перемогла у волейболі, їй зараховується додатковий бал і вважається переможцем сьогоднішньої спартакіади. Перше місце посіла перша школа, друге – четверта, третє – восьма і четверте – третя школа. На призи переможцям Коломийський міський бюджет виділив 3 000 гривень. На проведення таких заходів передбачена програма попередження дитячої бездоглядності та профілактики правопорушень серед неповнолітніх.